Спортивне орієнтування – це завжди щось нове, цікаве та захопливе. Це вид спорту, у якому поєднуються фізичні, розумові та психологічні якості атлета. І кожен орієнтувальник самостійно обирає собі шлях, як швидше дістатись до фінішу та здобути перемогу. Глядачі не можуть бачити спортсменів під час всієї дистанції. Але на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху, що наразі триває у Швеції, є можливість слідкувати за їхнім GPS-трекером та щосили вболівати, очікуючи на фініші. Цікаво, що для різних спортсменів оптимальний шлях також може бути різним. Наприклад, швидкісний спортсмен обере більш довгий і легший з точки зору орієнтування варіант, а технічний – більш складний, але коротший. Українські дефлімпійці – універсальні, і вони обирають шлях перемоги. Лідери чоловічого забігу Левін Дмитро та Федосеєнко Володимир здобули золоту та срібну нагороди, подолавши останню лісову дистанцію на цьогорічному чемпіонаті світу у місті Стокгольм. Вітаю! Сьогодні перший раз приймав участь у чемпіонаті світу в лісовій місцевості. Готувався я по карті в місті. Природа та ліси України значно відрізняються від тутешніх. У мене була ціль здобути медаль. І як можна побачити по результатам, так в мене і вийшло. Я здобув срібну медаль. Мене переповнює радість, адже це мій перший ліс. Бігати в лісі, ще й в незнайомому, дуже складно. І потрібно бути обережним. Я пишаюся участі у чемпіонаті світу. Я дуже вдячний Інвоспорту, Інвоспорту Івано-Франківської області та моєму тренеру збірної України. Українські орієнтувальниці з порушеннями слуху – справжні лісові мавки. Спортсменки не залишили жодного шансу своїм суперницям та підняли три українські прапори над п'єдесталом. Ванесаун Анна фінішувала третьою, Андросович Ганна здобула срібло, а Федосеєва Ганна посіла перше місце на п'єдесталі. Це неймовірний результат. Вітаю! Перед чемпіонатом світу через війну я вимушена була виїхати до Норвегії і там готувалася. Також у Швеції у нас були підготовчі збори. У червні готувалася по карті у Норвегії. А тут тиждень назад був збір. Це дуже допомогло мені підготуватися. Дійсно, карта була дуже складна, але дякуючи попереднім тренуванням на схожій місцевості та усім зусиллям, я змогла вибороти перемогу. Дякую Інваспорту та тренеру збірної України. Чудовий змагальний день для української дефлімпійської збірної зі спортивного орієнтування та неймовірні цілі для нових перемог. Результати задовільні, я вважаю, але могли виступати краще. Час на дистанціях могли показувати краще. Вони готові, але трохи психіка, все-таки стрес, нерви, чемпіонат світу. Не всі впоралися в достатній мірі. Через рік має бути дефлімпіада, здається, все по плану. Починаємо підготовку після цих змагань. Попереду фінальний змагальний день чемпіонату світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху. У доробку дефлімпійської збірної України за день до завершення чемпіонату світу вже 13 високих нагород. 5 золотих, 4 срібних та 4 бронзові. Спостерігайте за перемогами наших спортсменів разом з Еквалімпік. Підтримуйте та вболівайте. Разом переможемо!